Пане Романе, доброго вечора. Добрий вечір. Я вас, по-перше, хочу привітати з тим, що ви потрапили до рейтингу найвпливовіших українських воєнних сьогодні. Ну, я вважаю, що це заслужена і дуже-дуже почесна така відзнака. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, ви зараз на півдні, ви на фронті, ви там знаходитесь і знаєте, що і як відбувається. Ось я дивилася ваше інтерв'ю місячної давнини, де ви казали про те, що ще активні дії не почалися. Що зараз відбувається? Ну, ситуація особливо не змінилася. Тут питання в тому, що ми думаємо, да, що ми підрозуміваємо під активними діями. Що ми говоримо конкретно про наступ, який всі очікують, і який розуміють, що він має бути для того, щоб вибити противника з правого берегу нашого Великого Дніпра, то цих дій ще немає. Але активні дії саме зараз ідуть позиційні такі бої, іде дуелі артилерійські. Ворог на деяких напрямках навіть активізується і намагається повернути собі деякі позиції, які він втратив впродовж останніх наших наступальних дій, і досить активно намагався це зробити, але Збройні Сили України відбили ці атаки. Я скажу, що вони не затихають, ворог там періодично намагається на тактичному рівні все-таки повернути собі ті позиції, які ним були втрачені. Тому сказати, що ворог сьогодні прямо підняв руки і чекає, коли ми його там випхнемо з правої сторони Дніпра, цього немає. Ворог ще ресурсний, ворог активний і ще намагається все-таки триматися, навіть проводити деякі активні дії з повернення територій. Ну, ось можемо так пройти віртуальною картою по лінії фронту. Херсон, чи можуть і коли вони полишать російські війська місто? Тому що інформації багато, але вона дуже різна. І про те, що вони евакуювались самі, і грабували, і вивозили. Зараз кажуть, що вони там щось укріплюють. Тут питання таке, знаєте, якщо просто чекати, що ворог залишить місто, такого ніколи не буде. Ворог залишить місто тоді, коли ми зробимо такі умови для нього, щоб він це місто, наше місто Херсон, залишив. Ще раз кажу, знову ж таки, говорячи з мого попереднього спічу, що ворог ще досить ресурсний, і він зараз не збирається ще йти з Херсону. І буде триматися скільки ми йому дозволимо. Тому що тут можна розмовляти багато, в першу чергу, тому що це політичне рішення Кремля, за нашою інформацією. З цим згодні багато експертів і навіть наші керівники розвідок, що Путін не дає команду відійти їм з Херсону. Для нього це втрата авторитету. Тому він жертвує своїми солдатами для того, щоб утримувати цей правобережний плацдарм. Тому що з військової точки зору він для росіян є досить невигідний. По-перше, вони несуть на ньому великі втрати, да, а по-друге, на ньому можна залишатися або тільки тоді, коли в тебе є перспектива наступу, або ж їм потрібно відходити. В них немає перспективи наступу зараз, хоча вони намагаються локально це робити, їм потрібно накопити більше військ. Відходити їм не дозволяють. Тому вони втрачають там своїх людей виключно через політичні амбіції свого лідера. Про політичні амбіції. Мені декілька вже експертів сказали про те, що, на їх думку, Херсон надважливий для Путіна і взагалі для його влади в цілому. Тому що вони вважають, що як тільки українська армія визволить Херсон, одразу в Кремлі почнуться процеси, які можуть призвести до зміни влади в Кремлі. Тому що це викличе такі реакції в оточенні, в тому числі Путіна, і це його буде, зробить з нього таке посміховисько, що чи доведеться піти, чи знесуть, чи ще щось, але буде зміна влади. Як ви думаєте? Ну, тут, знаєте, прогнозувати досить тяжко, що відбудеться саме в Кремлі. Я не думаю, що через Херсон відбудеться зміна влади. Те, що зміна влади відбудеться однозначно, те, що вони вже почали війну, те, що вони
знизили статус Росії в очах міжнародної спільноти вже з Росією, якщо раніше, поки вони не застосовували свою армію масово, ну там тільки в Сирії свої повітряні сили, там в інших країнах, там вагнерівці воювали, і всі вважали, о, така сильна армія, якщо це вони тільки частину застосовують, а що ж буде, коли вони всі застосуються, всю армію застосують. І таким чином вони могли впливати на міжнародну спільноту, вели переговори виключно під впливом сили, начебто тієї, яка стояла за спиною переговорщиків, там міністра закордонних справ або самого Путіна. А зараз Україна цей міф просто поламала. І тепер вся міжнародна спільнота розуміє, по-перше, з цим терористом можна не домовлятися, його армія нічого не коштує, він може тільки погрожувати. Ну а якщо говорити про ядерну зброю, то вона є не тільки в Росії, у багатьох країн світу це є ядерна зброя. І це взагалі в першу чергу якраз є зброєю стримування, а не зброєю для війни, ядерна зброя. І він це прекрасно розуміє, тому хто відкриє ящик Пандори, потім його вже не закриє. Тому зміна влади, вона однозначно буде, але чи це буде через те, що він здасть Херсон, я не впевнений. Я думаю, вони зараз будуть шукати шляхи для того, щоб показати якусь перемогу. Я не думаю, що це буде Донбас, хоча вони там намагаються десь просуватися, в них там були якісь тактичні просування нещодавно там в районі Мар'їнки. Вони на Херсонщині намагаються, але в нас є інформація, що вони все-таки звідси виводять більш боєздатні війська, а сюди заводять мобілізованих для утримання. Утримання вони далі збираються. І я думаю, деякі експерти думають, що вони, можливо, захочуть підніматися вверх по Дніпру, наступати вздовж, на Запорізькому напрямку. Тому цей напрямок і Херсонський, і Запорізький, він має бути зараз під пристальною нашою увагою. Зрозуміти, що противник може і в оману так само вводити для того, щоб дезорієнтувати наше військове керівництво. Але вони, я думаю, це розуміють. І я не думаю, що здача Херсону призведе до якихось там якихось подій в Кремлі. І воно вже все зародилося, але не так швидко. Я думаю, Херсон ми візьмемо швидше, ніж все там почнеться, а потім після цього іще будуть події, якими вони будуть намагатися показати якісь перемоги, а аж потім буде розвал Російської Федерації. До зими зможемо чи ні, на ваш погляд? Я хочу, і багато хто хоче це зробити, але багато є супутніх факторів. Знаєте, одне діло бажання, друге діло, багато що на це впливає. По-перше, резерви, по-друге, підготовлені війська, по-третє, сили противника, які потрібно оцінювати, що тут стоять зараз поки що найбоєздатніші війська Російської Федерації, це повітряно-десантні війська. І це те, як ми зможемо обрубати їм все ж таки логістику, ми зараз поступово це робимо, але повністю ще не змогли, і досить це багато факторів. Якщо все буде складатись на нашу користь, якщо ми зможемо поставити нормальну кількість військ, підтягнути резерви, якщо ми зможемо, якщо погода буде така, що ми зможемо вести бойові дії, і будемо мати танки, будуть мати прохідність, тому що це дуже важливо. Якщо не буде постійних дощів, коли зможуть літати наші дрони, це теж досить важливо, може хтось думає, дрон летить або не летить. Це дуже важливо, коли ми бачимо, коли ми не можемо, не просто так не розходуємо свої боєприпаси, які в нас, на жаль, обмаль. І якщо всі фактори нормально наші командири зможуть організувати, якщо військова вдача буде на нашій стороні, я думаю, ми зможемо. Це нормальний срок до кінця року, щоб це питання вирішити. Але, ще раз кажу, для цього треба щось робити. Не можна просто ждати, що противник піде на лівий берег. Пане Романе, ось ви сказали про те, що ворог ресурсний. Я хочу розкласти це питання більш детально на дві складові. Перший ресурс – це м'ясо людське, яким ворог закидує нас. І другий ресурс – це вже техніка, і бомби, і дрони, і все інше. Давайте почнемо з першого. Мобілізація путінська. Реально, чи вона змінила розклад на фронті? Що вона дала їм?
Чи правда, що вони її зупинили? Тому що все-таки те, що ми бачили навіть в протоколах там секретних, які вони робили, то там мільйон був написаний, аж ніяк не 300 тисяч, як вони зараз там Шойгу з Путіним на камери сказали. Я так розумію, щоб трошки там градус знизити теж протестів, так, тих, кого кидають на фронт. Як м'ясо, реально, бо їх же навіть вони ніякі тренування не проходять. Ось що з мобілізацією? Ну, мобілізацію її теж можна розкласти на частини. По-перше, як вона впливає на військову ситуацію, ну і на внутрішню ситуацію всередині Росії. Щодо військової ситуації, ну, я думаю, що 300 тисяч вони не обмежаться, тому що вони вже реально бачать міць української армії. І вони розуміють, що навіть 300 тисяч їм буде замало для того, щоб досягти якогось успіху, навіть утримати ті території, які вони зараз вже окупували. По-перше, по-друге, вони втратили вже час. Той час, коли ми проводили мобілізацію і готували свої війська. І зараз ми маємо, ну, останні цифри були 700, але в нас вона продовжується 1000 вже підготовленого війська, якого ми можемо там озброювати і пускати в бій. Росіяни тільки почали. І оце цей час, яким нам потрібно зараз користатися, поки росіяни, ще ці мобілізовані війська не підійшли. Але вони будуть готувати теж свої війська. І навіть коли вони будуть приходити, через якийсь час, там місяць-два, вони теж будуть ставати солдатами. Ну, перший час на війні – це ти завжди не знаєш, як бомба летить, якщо стріляє, де воно по тобі, де воно поруч з тобою, там, ну, дуже багато факторів. Тому деякий час у нас ще є, поки вони не прийдуть, але, ну, потім буде складніше. Тому що мобілізація – це не просто солдати з автоматами, які прийдуть і будуть там на полі бою тримати оборону. Це нові розрахунки танків, літаків, розрахунки гармат. То це техніка. Техніка якраз на цій війні вирішує досить багато. Тому додатковий ресурс мобілізації – це є для нас проблема. Але те, що на даний момент той ресурс, який приходить, він іще не впливає на обстановку на полі бою. Плюс росіянам потрібно мобілізувати не 300 тисяч, а набагато більше, щоб це якось суттєво взагалі вплинуло на хід бойових дій. Ну і озброїти їх, звичайно, технікою, яких в них її ще багато, але її якість, ну, треба перевіряти. А на внутрішню їх ситуацію, як вона впливає? Щодо внутрішньої ситуації, ну, дивіться, я дивився там останні рейтинги, що, здається, 68% росіян підтримує те, що Росія веде війну в Україні. Тобто у нас є більша проблема. Якщо хтось раніше говорив про те, що, от дивіться, ми воюємо з Кремлем, а росіяни там є притомні. Я скажу, не так їх дуже багато, цих притомних росіян. А 68, вони їх зазомбували так, що вони підтримують оцю агресію. І це вже є проблема, що нам, ми воюємо не тільки з солдатами, а воюємо вже і маємо воювати з тими людьми, які, ну, тут воювати не в прямому смислі говориться, що там, а те, що погано, що цивільні підтримують цю війну. І вони проти нас. Це наші вороги, які вважають взагалі, що Україна не має існувати, Україна має бути сателітом Російської Федерації, і це є великою проблемою. Тут недостатньо буде, як хтось думав, змінити просто владу в Російській Федерації. Як ви казали, що там приведе здача Херсона, призведе до зміни влади. Воно, може, призведе. Питання в наступному. Чи це якось потім відобразиться на ситуації в Україні? Може просто помінятися прізвище? А чи прийде той, хто скаже, давайте все відмотаємо назад? Не факт. Це вже питання дискусійне. Тому, але в той же час, всередині ця мобілізація, люди її дуже бояться. Особливо, коли зараз вже потихеньку почали туди прибувати покалічені і вбиті перші мобілізовані, які, ну, по факту до цього не мали відношення і не були військовими. Якщо до цього ще контрактники гинули і в сім'ях, ну, розуміли, ну, він військовий, да, таке в нього життя, а тут вже мобілізовані люди, то дійсно потихеньку це може якось змінити щось в головах росіян, ну, але не зразу. Я дивлюсь, що на гарячу лінію Генштабу нашого, яку організувала Україна для тих,
російських військових, які хочуть здатися у полон, реально зараз дуже багато дзвінків. Причому кажуть про те, що дзвонять навіть не ті, хто вже до фронту доїхав, а навіть ті, хто лише тільки збирається на фронт, тобто повістку принесли, а він вже телефонує на гарячу лінію. Ну, тобто ті, у кого є мізки, вони реально розуміють, що це найкращий шанс залишитися живим і здоровим, тому що українські військові якраз не такі, як російські. Вони поводяться з військовополоненими згідно всіх законів. Саме так. І знаєте, я скажу, що, мабуть, оця підтримка буде продовжуватись росіян, поки тих, хто підтримує, не почнуть призивати в армію. Якраз коли вони підтримують і особливо підтримували першу частину, яку вони назвали спеціальною воєнною операцією, коли їх, скажімо так, побідоносна армія десь там воює, десь щось там повертає, захоплює, їм з телевізору їх пропагандисти розповідають, як все йде по плану, і вони за це просто аплодують. А коли починають повертатися вбиті їх сусіди, коли починають ракети підриватися в Криму, злітати в повітря мост їх, який був символом там єднання, як вони це називали, то тоді вони починають задумуватись про те, коли їх самих починають призивати в армію, а йдіть помирайте за якісь амбіції якогось там старіючого диктатора, як багато хто про це каже, то підтримка ця починає хитатись. З точки зору техніки, ресурсу саме технічного російського, розкажіть, що ви бачите, тому що різні оцінки з приводу того, скільки залишилося яких бомб у Росії, щоб кидати на Україну, скільки у них дронів іранських, в тому числі. Я дивлюся, що ЗМІ західні пишуть, що новий контракт з Іраном Росія уклала на нову партію дронів. А до цього була інформація, що і новий вид дронів Іран ще не лише ці шахіди, а ще якісь теж закупають, які вони, звичайно, що захочуть використовувати по Україні, по цивільній інфраструктурі і навіть по цивільним людям українським, як вони це і роблять. От я ваші оцінки, коли вже в них ці бомби скінчаться? Дивіться, мабуть, найнеправильніше, чого можна чекати, це коли в них скінчаться бомби. Це моя точка зору, тому що росіяни це дуже ресурсна країна, і коли всі європейські нормальні цивілізовані країни розбудовували свою культуру, я не знаю, своє соціальний буцві, да, вкладували в це гроші в соціальну політику, в тому числі, вони будували зброю. Ми пам'ятаємо холодну війну, ми пам'ятаємо уже 90-ті, там, більше 2000-ні, коли вони це все будували. Тому в них цього досить багато. І ми пам'ятаємо, скільки цього було в Україні, коли вибухали, скільки не вибухали склади, а ми до сих пір б'ємося і війну вже майже 9 років, майже, 9-й рік ми ведемо війну. Тим, що в нас було, зараз, звичайно, заходить більше, але все ж таки є ще ті снаряди, які в нас були. А в них нічого цього не вибухало, все в них там складалось, і в них його було дуже багато, і є зараз дуже багато. Тому боєприпаси, що стосується всіх калібрів тактичного рівня, в них іще вистачає, вони набагато ресурсніші, ніж ми. У них його більше, мабуть, чим всі в Європі разом взятими, а можливо й Азії, те, що не є Росією. Тому досить багато. Що стосується те, що такої тактичної, простої зброї, яка використовується в полях. Що стосується там зброї більш технологічної, саме ракет. Тут дав оцінку Кирило Буданов, голова розвідки, сказав, що там по Іскандерам у них вже менше 13%, це вже менше цього неприкасаємого запасу. Щодо калібрів, здається, там менше 50%, і інших цих Х-22, Х-505, вони теж вже йдуть на уменшення. Я думаю, це є причиною того, що росіяни і закупили ці дрони, шахеди, які зараз тероризують Україну з Ірану. І також вони намагаються зараз закупити ці балістичні ракети,
за даними ГУРа, якими хочуть перекрити оце підходження до кризового мінімуму у них тих ракет, які зараз уже є, щоб з Ірану поставити. Тому я ж кажу ще раз, нам потрібно шукати шляхи, як з цим боротися, нам потрібно шукати шляхи, як це знищувати, нам потрібно підвищувати стійкість своєї енергосистеми і свого цивільного населення, але несподіваннями на те, що в росіян це закінчиться. У них, дивіться, це зараз вони з Іраном, а є ще Північна Корея, є ще Китай, який все-таки мають вони з ним добрі відносини. Да? Якщо це не буде відкрито, то кордони у них досить великі. Є також Білорусь, з якої вони беруть. І ще багато країн, які Росія колись які поставляла зброю, і в будь-який момент за нафту, чи газ, чи обіцянки якихось технологій, в тому числі ядерних, які, я впевнений, були пообіцяні Ірану. Іран. Да, за те, щоб ті поставляли зброю. Тобто Росія зможе знайти для себе зброю. Тому ми маємо зараз розробляти тактику, як це знищувати, як цьому протистояти, а не сподіватися на те, що в них це закінчиться. Дорогі друзі! До полномасштабной военной агрессии, которую развязала против независимой Украины фашистская Россия, до 24 февраля этого года наш сайт Gordon Shop работал в полном объеме. Там продавались различные сувениры, сувенирная продукция с моим изображением, но во время войны я посчитал неуместным заниматься рекламой этой продукции, когда есть намного более серьезные вещи, чем продажа чего бы то ни было. Сегодня ситуация изменилась. Сегодня мы с вами будем заниматься по-настоящему полезным и важным для Украины делом. Я с большой ответственностью всегда подхожу к тому, что необходимо для нашей армии. И я очень избирателен в этих вопросах. Я люблю адресную, конкретную помощь. То, чем я занимаюсь с начала российской полномасштабной агрессии. Мы связались с высшим военным руководством Украины и задали вопрос, что сегодня очень нужно украинской армии для скорейшей победы над врагом. И нам ответили – дроны, конкретно дроны, в конкретную бригаду, которая будет применять их по назначению. Эти дроны называются DJI Mavic 3 Fly More Combo. И эти дроны мы с вами будем покупать вместе на деньги, собранные от продажи моей сувенирной продукции. Я и так их покупаю сам, эти дроны. Но сейчас я предлагаю и вам присоединиться к этой благородной миссии. Что вы можете приобрести в магазине Gordon Shop? Я сейчас покажу. Вот такая подушка. Вот такая. Вот такая. Еще одна подушка. Вот такая. Еще одна подушка. Вот такая. Вот такой пакет. Он двусторонний. Вот так раз и два. Футболки. Вы видите на мне футболку. Это из новой коллекции. Есть такая футболка белая. Вот такая. Далее. Знаменитая фраза, которая была сказана мной на третий день войны и стала одним из главных мемов войны. Я не хочу ругаться матом в эфире. В общем, она о том, что идите к черту отсюда, плохие люди. Такая же футболка точно украинскую мову, такая же футболка точно беленькая и такая же футболка точно беленькая украинскую мову. Про плохих людей. Футболка с известным мемом Барак Обама. Худи про кадык показывать тоже особо не буду, чтобы никого не смущать. Тут есть пару нехороших слов. Футболка беленькая про кадык. Футболка черненькая про кадык. Ну и украинскую мову теж, звичайно, про кадык. Обычная вот такая футболка беленькая.
такая же футболка черненькая. Вот такая футболка. Это что касается футболок. Сумочка. Вот такая сумочка. Очень, кстати, популярная у нас в Гордон-шопе. Дальше. Шампунь от волос. Вот я таким шампунем всегда мыл голову. Посмотрите. На самом деле от этого шампуня волосы растут. Сейчас я им не мою голову, чтобы у меня волосы не выросли, потому что имидж придется менять. Мне это ни к чему. Наклеечки разные. Это у нас маска. Вот так. Актуально во время коронавируса. Это для мобильных телефонов. Носки фирменные. Называется «Стиль Гордона». Вот такие носки. Шарфик красивый. Тут про кадык все, в общем. Про все. Такой шарфик. Новогодние шарики у нас есть. Пахучий Гордон. Ароматизатор для машины. Свечечки вот такие. Не стесняюсь. Игра «Мафия». Здесь у нас очень интересная такая штучка для губ. Называется «Поцелуй Гордона». Это кружка. Это очень интересная кружка. Я сейчас вам покажу, что с ней происходит, когда наливается в нее горячая вода или горячий чай. Ну вот, что происходит с этой обычной, смотрите, неприметной с виду черной кружкой. Мы наливаем туда или горячий чай, или просто кипяток. Вот так наливаем. Раз. Раз. И ждем. Но не у моря погоды, а того, что произойдет с этой кружкой. Ну вот уже начинает происходить. На ваших глазах. Чудеса. Вот такая чудо-кружка. Шоколадки. Фирменные шоколадки Гордон. Это у нас черный шоколад. И это у нас молочный шоколад. Сделаны они очень оригинально. Вот видите, в виде клатчей. Раз, раз и шоколадки. Очень вкусные. Многие думали, что я шучу, когда я сказал, что я выпущу яйца Гордона в шоколаде в золотой пирамиде. Но я никогда не шучу и никогда не обманываю. Поэтому я выпустил яйца Гордона в шоколаде в золотой пирамиде. Это хит вообще продаж. Это сегодня номер один по раскупаемости. Вот посмотрите. Пирамида золотая. Золотая пирамида. В ней яйца Гордона. Ну не просто яйца Гордона, а в шоколаде, естественно. Друзья, также вы сможете приобрести в магазине Гордон Шоп книги, которые я написал в разные годы с моим автографом. Для этого нужно будет только написать, кому подписать книгу, имя, отчество. Эти книги вы сможете увидеть прямо у нас на сайте и заказать себе такую, которую вы захотите приобрести. Ну и, наконец, эксклюзивный товар. Такого вы еще не видели. Половые коврики с изображением русского фашиста, международного военного преступника Владимира Соловьева. Об эти коврики можно вытирать ноги. И такой коврик у нас есть. И вот такой коврик у нас есть. Вот такой. И вот такой коврик у нас есть. Но это эксклюзив вообще. Вытирайте ноги. Об это даже не назову его лицом. Вытирайте тщательно. Вот наш ассортимент. Давайте все вместе поможем украинской армии купить дроны, которые и так необходимы. Давайте приблизим нашу общую победу. Слава Украине!
А як ви оцінюєте інформацію про те, що за час широкомасштабної війни наші партнери західні передали нам лише на 14% менше, ніж весь військовий бюджет Росії? А як тут оцінюєш? Ми ж говоримо за річний бюджет всього-навсього. Це річний в Росії, там 60, по-моєму, 5 мільярдів річний бюджет доларів. І це, якщо я не помиляюсь, п'ятий бюджет в світі, річний, перше – Сполучені Штати, друге – Китай, третє – Великобританія, четверте – здається, Саудівська Аравія, п'яте – шосте – ділили Росія і Індія. Це я так зараз в пам'яті, можливо, там один. Тому це річний бюджет всього-навсього. Ми розуміємо, що Росія таких бюджет кожен рік витрачала таку кількість на своє переозброєння, да, там, ну, не знаю, там 60 мільярдів, до прикладу, те, що відкритих даних. А Україна, знаєте, скільки? Ну, приблизно 5-6. Тобто ми даже повинні розуміти в рік, скільки Україна витрачала і Росія. Звісно, у нас менша армія, але от зараз ми протистоїмо такій країні, яка була така ресурсна. Плюс те, що залишилось після Радянського Союзу, левова частка залишилась це в Російській Федерації. Да, у нас десь яка частина, щось ми продали, щось ми поміняли, щось у нас зламалось. Тому вони проти нас набагато ресурсніші. У них є ще багато техніки, яка там часів холодної війни. Багато танків, там тих Т-62, які вони вже, до речі, використовують тут і в тому числі на південному напрямку. Ми вже, ну, з ними давно працюємо, багато їх вже відправили в утиль цих танків. Да, вони не такі маневрені, як ті ж та самі Т-72 чи Т-90. Але в них є гармата, да, вона там трохи меншого калібру, в них є броня, вони так само стріляють, їх так само потрібно знищувати. Тому вони зараз їх там навіть модернізують, ці танки, і так само літаки, да, вони в них там не п'ятого покоління, а там четвертого, але це літаки. У нас вони такі самі. Ми приблизно воюємо одинаковою зброєю, але у нас є плюс того, що зараз на цей момент у нас вже є там деякий відсоток, я не знаю, це 20 чи 30 відсотків сучасної зброї, яка є на тактичному рівні. Це там і гармати, снаряди, чого тільки коштують одні ескалібури, снаряди, якими ми сотнями вибиваємо. Це точні снаряди для 155 міліметрів, для гаубиці М777, ну і таких калібрів. Вони досить точні, тут просто сотнями вибивають ними ворожу техніку. Це дуже серйозний боєприпас і він дуже допомагає Україні. От ми зараз ростемо технологічно, а вони навпаки технологічно падають. От я думаю, що перемога якраз у нас може бути за рахунок наших партнерів, за рахунок перемоги саме технологічної зброї над зброєю там 70-х, 80-х, ті, які володіє Російська Федерація. От ви говорите про захист інфраструктури цивільної, а скажіть, а як її захистити? Ось іде зима, холодна зима, нам дають якісь системи ППО, у нас є, але явно, що цього замало. Що зараз треба робити і що ми, на що ми очікуємо? Ну, тут повинна бути комплексна робота на всіх рівнях. От я, наприклад, можу сказати по півдню, от по Миколаєву, тут голова адміністрації, да, військової Віталій Кім разом з Дмитром Марченком, вони навіть на своєму рівні організували протиповітряну оборону так, що шахіди вже бояться і облітають Миколаїв. Да, ну, не всі, але досить блідно вони тут збивають їх. Я не буду, але це комплекс був заходів від, скажімо, від засобів РЕБ до кулеметного вогню, до організації цивільного населення. І я вважаю, що на першому етапі це також має бути по всій Україні зроблено. В кожному місці на рівні голів адміністрації, на рівні таких генералів, як Марченко, там на місцях, повинно бути. Це перший рівень. Другий рівень – це, звичайно, за збройними силами, які мають там на своєму рівні контролювати ближній, скажімо, круг повітряної оборони, да, протиповітряної оборони. Ну і останнє, це, звичайно, вже ці наші серйозні ракети типу С-300. Тобто тут повинна в нас бути побудована ешелонована оборона,
починаючи від простих примітивних засобів і залучення там місцевого населення, і закінчуючи серйозними засобами, можливо, навіть скажімо, застосуванням допомоги наших партнерів, коли ми пояснимо, що потрібно закрити небо, і там, хоча б, якщо ви там боїтеся протистояти Росії, ну, захищати нашу інфраструктуру. Це що комплексно. Ну, і окремо, я вважаю, потрібно за допомогою засобів ППО захищати конкретні об'єкти, які є для нас дуже важливими, від ударів ракет. Ну, це військові вже знають, як це робити. Тому такого, знаєте, 100% рецепту якогось немає, його не може бути просто. Тому що навіть той купол, який є в Ізраїлі, він не збиває 100% ракет. Uh-huh. Uh-huh. Але ми повинні розуміти, що і ракети різні. Ті, які летять на Ізраїль, це в більшості свої примітивні ракети, які зроблені десь там в гаражах, це там болванки з реактивними двигунами, які начинені вибухівкою і пущені в сторону, куди прилетить, туди прилетить. Там навіть там є система, яка розраховує її балістичну траєкторію. Якщо бачить, що вона летить десь в пустелю, вона її просто пропускає, не є uh-huh. для того, щоб не витрачати боєприпас. У нас тут серйозні ракети, які по нам летять, і по деяким навіть, я думаю, сучасні засоби ППО жодної армії в світі не зможуть спрацювати. Це та самі ракети С-300 на коротку дальність з високою швидкістю, які в більшості свої обстрілюють Миколаїв, але їх дуже тяжко збити. Тому повністю ми своє небо не закриємо. Але все-таки такими заходами, ще я розкажу, як робить той же Віталій Кім, Дмитро Марченко, тут ну, ми і всі інші, я не буду казати, всі інші люди, які знаходяться тут і допомагають, вони є досить ефективними. А правда, що у росіян є велика проблема з офіцерським складом, з молодшим і з середнім? Я знаю, що це так, тому що така велика армія, яка в них. І, ну, по-перше, вони на самого початку туди намагалися. Це тих, хто закінчував просто військову кафедру, але їх зараз, за моєю інформацією, дуже мало. Да і плюс один офіцер, ми ж розуміємо, там командир взводу на 30 осіб, роти на 100 осіб. А вони дуже швидко вибувають. Країна робить все для цього. Ну, вони або вмирають, або пораненими, і їх заміщати нікому. Це є велика проблема з офіцером. Угу. І вони ж її не зможуть швидко долати. Вони швидко не зможуть. Я думаю, вони зараз будуть продовжувати їх поповнювати за рахунок, наприклад, швидких випусків із військових училищ. Як це у війну було, там 2 роки провчили, все, ти лейтенант, хоча там потрібно 5. Дострокові випуски, там з 3-го курсу, це теж така практика є. Я думаю, вони будуть спочатку намагатися перекривати за рахунок цього. А потім уже і паралельно будуть прикриватися за рахунок цивільних, які позакінчували воєнні кафедри. Але це просто назва. І скільки там за 3 місяці, за 4, які там люди навчаються, офіцерами не стають. Ну, у них буде проблема дуже велика. Пане Романе, як ви оцінюєте загрозу з боку Білорусі для нас? І що саме найстрашніше може бути? Ну, це те, на що потрібно реагувати. Тут зараз всі задають питання, підуть чи не підуть. Я думаю, Лукашенко сам навіть зараз ще не знає, піде він чи не піде. Повинні скластися якісь умови. Те, що нам казали наші друзі з розвідки, ну, умови можуть бути такі для нього, якби це була переможна війна, то він би з задоволенням в неї вступив би і з прапором перемоги сказав і, скажімо так, долучився би до перемоги. А оскільки ситуація різна, ну, зовсім протилежна, то він зараз думає, він зараз намагається від цього відійти всіма способами і постачанням техніки Російської Федерації, даючи можливість бути на території Білорусі, пускати ракети з території Білорусі, але не вводячи свої війська в пряме протистояння з Україною. Тому що, ну, по-перше, він розуміє наслідки для військ, і Білорусь все ж таки не повністю така, як росіяни, і там немає такої великої підтримки,
Як казав на початку, там у росіян 68%, хтось каже 85%, а у Білорусі такого немає. Вони боягузи, але підтримки такої нема. Вони мовчки бояться, але не підтримують. Знаєте, а ті і росіяни і бояться, і підтримують. Тому він не знає, яка буде реакція, і він буде до кінця робити так, щоб не війти. Але ми повинні, будуючи свою оборону, і ми так робимо, щоб завжди мати на увазі, що Білорусь є нашим ворогом зараз, однозначно, і ми тримаємо там війська для відбиття атаки. У нас там зараз будуються серйозні укріплення з цієї сторони оборонні, плюс там стоять наші війська. Там деякі експерти кажуть про те, що їх треба поповнити там артилерійськими засобами. Ну, це вже питання головкома, питання Верховного Головнокомандувача. Я думаю, вони знають там, що робити з тим напрямком. Але проблема в іншому, що це країна, яка зараз не дає нам вивільнити частину наших військ і сковує там декілька бригад на тому напрямку, які б ми могли використати проти боротьби, проти вибиття окупанта з української території. По факту, якби розклади були інші, щоб ми знали 100%, що Білорусь вона не нападе. У нас би було набагато більше військ, які ми могли б використовувати проти Російської Федерації. Її основне завдання зараз – це надавати територію для Росії для нанесення ударів по Україні тими ж ракетами. І тим, що присутня невелика кількість російських військ, вона невелика, за даними нашої розвідки, але вона є, сковувати наші бригади, там 1083 кілометри у нас кордону з Білорусі. Тому і ми на ці всі 1083 повинні тримати інженерне забезпечення зробити і тримати наші війська, щоб в разі чого можна було відбити атаку. Але ж є і добрі новини. На кордоні з Україною, в Румунії зайшли війська НАТО, там в тому числі найбоєздатніше угрупування, найбоєздатніше орли кричащі з США. І ось цими днями проходять тренування їх, навчання. І я так розумію, експерти кажуть, і були заяви про те, що вони, в принципі, готові будь-якої миті зайти, якщо треба, і в Україну теж для підкріплення. Ну, ви так кажете, є й добрі новини. Те, що я сказав, це не погані новини. Дивіться, те, що Білорусь не зайшла, це добре, це те, що ми поки можемо тримати війська, які не вступають в бій, і, можливо, ситуація якось зміниться, і ці резерви залишаться живі, і ми зможемо їх використати. Те, що у нас територія вільна, це теж добрі новини. Да? Те, що ми б'ємося, це взагалі за свою незалежність і не здали, це взагалі добрі новини. Тому я вважаю зараз... Погана новина лише те, що більше тисячі кілометрів кордону з Білорусі, да, це да. Кордон з ворогом, а так да. Би, в принципі... Але ми його вже встигли замінувати, ми його встигли там інженерно обробити, тому це ситуація така, яка зараз... Ну, я думаю, що ми готові випадок чого, і Білорусь про це знає. Що стосується наших партнерів, ну, знаєте, зараз прогнозувати, зайдуть вони чи не зайдуть, я думаю, що можуть статись якісь обставини, коли вони прийдуть нам, ну, безпосередньо на допомогу своєї армії. Але, знаєте, ми добре відчуваємо і те, що тут зараз з нами поряд б'ються іноземні легіонери з інших країн світу. Це не є регулярні війська, це люди, які прийшли сюди боротися з агресією Російської Федерації для того, щоб ця агресія не розповсюдилась на їх країни. Європейські, американські, кавказькі в тому числі, або ті люди, куди Росія вже принесла війну, там раніше, на десятки років, де хтось постраждав від цього, цей там Чечня, Ічкерія, Абхазія, Грузія, країни Європи, Варшавського двору, які пам'ятають, що таке взагалі окупація Російської Федерації. Тому ми вже відчуваємо підтримку не тільки зброї наших партнерів, а й, що набагато важливіше, це людей, які б'ються поруч. Чесно, можна буде книги писати конкретно по знайомству з кожною такою людиною. Дуже багато таких неординарних людей, багато які не були військовими взагалі, але за
Я запитаю там хлопчик, там, ну, хлопець, солдат, йому 19 років. Я говорю, що ти тут робиш? Він каже, ну як? Ну я був ще малим, коли Росія вторглася в Україну в 2014 році. І мене це весь час всередині бурлило. І коли йому стало 19, коли було повномасштабне, він сюди приїхав. Каже, бо я не можу стояти осторонь, бо це несправедливо, так не може бути. Хлопець з Британії. Він не є солдатом, але він взяв руки зброю, і він хороший солдат. Він правильний солдат, він своїми принципами, поняттями. І коли це бачать українці, коли це бачимо ми, то британці нам стають набагато ближче, ніж просто там гаубиця М777. Це дуже важливо. А коли ще поряд вони, люди, ми розуміємо, що ми робимо одну велику справу. Це не Україна з Росією, це цивілізований світ, б'ється з монстром, який вообразив себе, що він всесильний. А ми йому доказуємо, що це не так. А що там нещодавно трапилось у Чорному морі з кораблями російськими з Чорноморського флоту? Хотілося б, знаєте, словами Путіна відповісти, вона утонула. Пам'ятаєте, яким про курс сказав, якого запитали, що стало лодка, вона утонула. Тут, наскільки мені відомо, вони повністю не утонули. На жаль. Але вони були атаковані безпілотними літальними апаратами. І це добре. І будемо сподіватися, що скоро будуть новини, які дозволять нам сказати, вони потонули. Так. Да. Якщо туди вертатися до того, що відбувається всередині зараз Росії, і в них там оцих павуків в їх банки, це теж важливо, тому що важливо розуміти, що там з ворогами відбувається, чим вони дихають, і чи ці павуки в цій банці вже збираються один одного жерти чи ні. Досить несподівана заява була днями, коли Пригожин сказав про Володимира Зеленського, що він симпатичний хлопець і ще щось таке. Ну, тобто майже в компліментарній формі. А що це взагалі там відбувається? Що це за таке протистояння Пригожина, Кадирова, генералів путінських, Путіна? І до чого це може призвести, в тому числі для нас, що це може означати? Ми бачимо, що в зв'язку з тими всіми подіями, які відбуваються, те, що війна в Україні і ситуація, яка всередині Росії, Путін потихеньку втрачає свою владу. Уже немає такого, ви пам'ятаєте, це засідання Радбезу Росії перед вторгненням, коли сидів один лідер, цар, вибачте, да, там, який там думає, що він цар, і там голови розвідок Радбезу прямо аж заїкались, коли розмовляли, тому що видно було в них страх. Зараз, і тому що вони вважали, що за ним армія, за ним спецслужби. А зараз, коли вони себе показали неефективно, коли Україна всім показала, що вони не є ефективними, вони вже розуміють, що Путін не є в подальшому гравцем уже на міжнародній арені. Навіть якщо він залишиться, він буде гравцем тільки всередині країни, з деякими азіатськими країнами, ну і з такими країнами, куди то Лавров нещодавно приїжджав, якому вінок на голову там чіпляли і перед ним... Не пам'ятаю. Ну, от приблизно на такому рівні, там, щоб нікого не образити, але ми розуміємо, про що ми кажемо. От приблизно так, на такому рівні. На такому рівні не виходить. Рахмонен каже, ви нас не сприймайте як Радянський Союз, ми там не з вами. Да, в тому. Ну, там іще рівень трохи, там іще ж теж Таджикистан йому сказав, да? Тому я ж кажу, що тут питання в тому, що всі розуміють, що він уже гравцем таким не буде. І всі розуміють, що потрібна буде заміна. І тому і той же Кадиров, і той же Пригожин, вони розуміють, що вони можуть собі зараз дозволити трохи більше, і може навіть набагато більше, ніж могли дозволити до цього. Тим більше, що Кадиров має свою армію, там, вважає, що він має підтримку у себе в народі. Якщо російська армія була вибита в Україні досить сильно, то кадирівці практично в війні не приймали участь, крім як тіктоки знімали там їх. Кадиров по факту зберіг свою армію. І користуючись цим, він бачив, що він може нападати на російських генералів,
Він може знімати російських генералів, при цьому від Путіна отримуючи тільки дострокове військове звання генерала. Тому я думаю, що те, що в них зараз відбувається, це люди намагаються, ті, які були ближче до Путіна, зараз намагаються для себе зайняти якісь позиції, щоб в перспективі боротися за владу. Тому що розуміють, що їх вважак, як кажуть, постарі, і скоро прийде час, коли потрібно його буде замінити. Може цей вожак натиснути на кнопку червону? Ну, не так спитаю, тому що не все ж так просто. Це ж не він тисне на кнопку. Там це цілий процес великий з багатьма людьми, якщо віддавати наказ про використання ядерної зброї. Так от, чи може це статися? Тому що сьогодні бачила ще одну статтю, вже не пам'ятаю, де західне видання солідне, яке написало знову про те, що за їх інформацією знову загострюється тема з використанням можливим ядерної зброї. Ми бачимо, що Росія вже не перший раз про це заявляє. Пам'ятаємо, що це Путін говорив, навіть натякав про це, згадував Хіросіму Нагасаку, американців, що це був прецедент, що це дозволило там зупинити там Другу світову війну, щось там таке в нього було, і натякаючи, що вже це було, і американці це зробили першим, і сказав, що це є прецедент. І таким чином погрожуючи світу. Потім, коли і Байден заявив після того, що, ну, що мало ймовірно, всі ж розуміють наслідки, які для Росії, вони і так уже незворотні, але якщо ще ядерна зброя, це вже взагалі. Але вони взагалі, вони побачили, що це досить сильно діє на міжнародну спільноту. Ядерне питання, тому що першу зброю ядерну всі не мають і всі розуміють її руйнівні наслідки. Коли це залежить від однієї людини, знаєте, я тут можу погодитись з вами і не погодитись, тому що ви кажете, ну там така довга... довгий ланцюжок. Але в Росії всіх тих, кого назначають цій диктаторській системі цей ланцюжок, то, як правило, ці, знаєте, там, рівняй струнку, слухай бойовий наказ і готові, скажімо так, виконати будь-яке завдання. І в цьому проблема. Що не може бути такого, що як там в демократичній країні, там, хтось віддав наказ, а хтось інший буде його аналізувати, яких наслідків це призведе і може його, до прикладу, відмінити. В Росії це набагато складніше, тому надіятись на те, що якийсь ланцюжок дасть збій після того, як диктатор дасть команду, от якраз на це я б не став надіятись. Тому наступний етап – це коли росіяни почали говорити про грязну бомбу. Це теж, ну, це ж абсурд по факту, тому що, ну, всі знають, що там всі відходи, да, навіть які в нас є, вони знаходяться в МАГАТЕ на обліку. Україна виконує всі свої міжнародні договори, будь-який грам того відпрацьованого палива, все є на обліку, ми це знаємо. Вони цю тему запустили, тому що бачать, як цей шантаж ядерний, ще раз кажу, впливає на міжнародну спільноту. Знову тема стихла. І знову там, я не знаю, Медведєв десь там очередной раз пропустив через себе там ті своїх 100 грамів. І... З Будуна. З Будуна знову. А що ж сказати? Я не знаю, хтось йому позвонив, яка твоя місія там, будучи заступником Радбезу, да, їх РНБО. Ну, ти повинен сказати сьогодні те. Ну і він сказав. Тому що ця тема, вона підігріває. Відповідаючи на ваше питання, нажме чи не нажме, ну, ми маємо готові бути до того, що нажме, але сказати на 100%, що він нажме, це дуже складне питання. Чи нажме, чи вистрілить, да, тактично ядерною зброєю. Все це може бути, але для цього повинні статися якісь дії, скажімо такі, зі сторони України, наприклад, Україна звільнила всі свої території або почала звільняти всі свої території. Це дуже складно, я скажу, що якщо таке рішення буде ними прийняте, ну, воно призведе до катастрофи. От щоб його не було, в тому числі, коли ми можемо сказати, що 100% такого рішення не буде, це тут ключова роль якраз за нашими партнерами. Це в першу чергу і гарантами Будапештського меморандуму, якими також і Росія є, і яка тепер намагається нас сама ядерною зброєю і лякає. Але мені здається, що більш чітко повинні бути прописані гарантії цього меморандуму. Не просто захищати, а в рамках Будапештського меморандуму зараз наші партнери мають сісти, наприклад, Франція там залишилась, Британія, Сполучені Штати,
Китай. Китай, так, да, дійсно, дискусійне питання. І сказати, що дивіться, у нас є Будапештський меморандум. Хочеш, не хочеш, а в рамках Будапештського меморандуму, в разі, якщо по Україні буде нанесено ядерний удар, для того, щоб світ, безпека світу не змінилася, тому що ми гарантували, і тут лежить на бумагі авторитет багатьох світових лідерів, ще раз скажемо, Франція, Британія, Сполучені Штати, ми завдаємо удар у відповідь, захищаємо Україну. От коли це буде документом під юридичним цим, на Будапештський меморандум юридично підтверджено, я думаю, що шанси того, що Росія це застосує, набагато знизяться. Пане Романе, що для вас найскладніше на фронті? Бачити, як гинуть наші хлопці, і бачить, як руйнуються українські села і міста. Те, що було, скажімо там, десятиліттями люди будували, люди надіялись, люди планували, і зараз це все нищиться Російською Федерацією. Це досить погано, але вже той же момент я все це, знаєте, воно вже в мене в глазах все росте, зразу планується, як все буде тепер по-новому. Тепер основне завдання, звичайно, це буде повернути наших людей і повернути їх до нормального життя. Я скажу, що воно так, знаєте, немає такої прямо, оце складно, оце не складно. Складно, наприклад, спостерігати, коли в 21 столітті, в 22 році, коли наступає темрява, там, під вечір, це навіть літо починалося, в предмістях Миколаєва, або в області Миколаєва, от люди збирають якісь пакунки, і з дітьми малими, там, старі, молоді, малі, і йдуть ночувати в посадку, в лісок, вздовж дороги, тому що вночі кожного дня їх дома обстрілюють. От просто ти йдеш, от як в фільмах, знаєте, раніше в Другу світову війну, просто так в посадках живуть люди. Хтось там натягнув собі якусь палатку, хтось просто під відкритим небом, а хтось там якесь вогнище тихенько собі палить. І це сотні людей. А на вечір вони всі сотні повертаються, хтось знаходить свій будинок. А там позавчора ми були, люди вже не знайшли, прилетіло 3 С-300 і просто розбили їх будинки. І це все в 21 столітті. Це те, що приніс нам цей русський мір. На це дуже страшно дивитися. І ти розумієш, знаєш, як наче дивишся фільми там, про Другу світову війну, коли ото людей, люди тікали від фашистів, зараз відбувається те саме. І багато можна називати, і військових, і цивільних страхів, які є. І за це ти з кожним днем хочеш битися ще більше і реально наказувати тих, хто до цього допустив. Розкажіть якісь історії, котрі ви спостерігаєте майже кожного дня. Героїчні історії, коли наші хлопці чи дівчата так себе поводять, що обов'язково про це будуть зніматися фільми і книжки будуть писатися трошки пізніше. От так ви мені сказали со старту, і треба було, якби мені сказали раніше, я б, можливо, щось би так і згадав 100% зараз, як ми закінчимо інтерв'ю, я скажу, блін, оце потрібно було б розповісти. Ну, дійсно, дуже багато героїчних історій, і, як правило, знаєте, герої – це не ті, як ми бачимо в фільмах, там, з великими мускулами, там, я не знаю, солдати, які все своє життя там пробули в армії, навчилися. Дуже часто якраз героями є люди, які, по-перше, родом з тих місць, по-друге, не конули ніякого відношення, не мали до армії, але в них болить те саме, про що я вам розповідав, те українське. Я вважаю, що от, я знаю людей, які побросали свої роботи, були досить серйозними фахівцями в області IT, хтось був там на кораблях, моряками плавали, і мали можливість далі залишитись на високих посадах. Хтось був великими землевласниками, да, фермерами займалися. Всі залишили свої справи і прийшли боронити країну. Це вже герої. Це вже люди, які розуміють, що, за що вони борються. І я вважаю, що це в тому числі наслідок того виховання нації.
От ми думали, там багато хто говорить, що от нація, вона у нас напад Росії виховав націю. Ні, я вважаю, що ми виховали до цього. Тим, що боролися з проросійськими партіями, тим, що несли проукраїнську адженду. І от наслідок цього, коли прийшов ворог, люди об'єдналися під однією ідеєю. Оце я вважаю найбільший героїзм. Те, що в нас є солдати, які б'ються за нашу країну. Народ український. Я вважаю, що зараз в цій війні весь український народ – це є солдати. Тут мало кого відділити можна. Всі на своєму рівні роблять важливу роботу. Яка у вас є мрія на одразу після перемоги? У мене декілька мрій, не знаю, найближча – це мрія, це все ж таки звільнити, по-перше, своє рідне село, правобережжя, це звільнити, і потім звільнити далі, йти, да, звільняти всю Україну. Після перемоги, дивіться, я скажу так, що ми називаємо перемогою? Перемогою, що ми виб'ємо росіян, я вважаю, що це буде така проміжкова перемога, тому що війна ще не закінчиться, у нас буде дуже багато викликів, у нас буде зруйнована інфраструктура, буде зруйнована економіка, і це буде інша війна, якій знову доведеться битися, якій знову доведеться будувати. Тому українці мають бути, як у нас кажуть, заряджені на довгий шлях, який буде ще більше гартувати українця. Тому перша перемога в нас має бути це військова, а інша перемога в нас має бути економічна. І коли ці дві перемоги дійдуть до свого, значить, початку військова, а потім економічна, Україна як мінімум має стати, як мінімум, регіональним лідером. Це моя мрія після перемоги, коли Україна нарешті займе своє достойне місце в європейській сім'ї і в світі. Пане Романе, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!